Напередодні у соціальних мережах з'явилося повідомлення про те, що 14 лютого водії ряду служб таксі влаштують всеукраїнський страйк і протягом дня не прийматимуть замовлення. Причина цьому – це діючі тарифи на перевезення пасажирів, які ініціатори акції називають економічно необґрунтованими. Существует такое мнение, что скоро мы будем доплачивать пассажирам, чтобы они с нами ездили, понимаете? Как можно везти человека за, скажем так, за 60 гривен, пассажир платит 30, и 30 ему еще, и 30 доплачивает еще компания, и того человек едет 30, за 30 гривен, при том, что бензин стоит 33 гривны. Одна литра. А мне надо к человеку приехать, мне надо человека отвезти, и мне надо оттуда еще уехать. Помимо того, мне надо купить еще резину, чтобы безопасно доехал человек, за которую я отдал только $200. И мне иногда надо поменять масло и фильтра и все остальное. А где мне брать с этого денег? Водії вимагають підняти тариф на 20-30%. Кажуть, інакше не можуть покрити витрати на паливо, запчастини і на ремонт транспорту. Плюс до цього додають керманичі, агрегатори, тобто служби-посередники, беруть свій відсоток від замовлення. У популярних службах таксі, водії яких, згідно повідомлення, долучилися до страйку, замовити машину 14 лютого було можливо. Натомість ціна за проїзд була вищою, ніж зазвичай. Наприклад, поїздка від вулиці Харківської до автовокзалу коштувала 106 гривень. Питаємо у сумчан, як вони ставляться до можливого підвищення і наскільки часто користуються послугами таксі. Таксі, да, користуюся часто. Ну, якщо їм потрібно, якщо вони вважають, що це дуже дешево, то, мабуть, так. Зараз все дорожче, тому я думаю, що, мабуть, так. Мабуть, це доречно. Я думаю, так. Паливо дороге. Долар росте. Запчастини також дорогі. Не хотілося б погоджуватись, але якщо збільшать, то треба все врахувати, все дорожче. Дуже складно платити ще за таксі, тому що комунальні послуги, все дорожає і грошей майже немає на нього. Сплачу буває 40-50 гривень, нормально це 30 гривень, так і є, 40 гривень, 30. Таксі – це не транспорт, який для кожного, це тому… Якщо людина має гроші, вона їде. Якщо немає, вона не їде. Газ дорожає, бензин дорожає, а тарифи не треба піднімати, бо дорого їздить тоді. Якщо серйозно? Ні, якщо серйозно, то в принципі так і должно бути. Якщо піднімається собівартість поїздки, то піднімається зразу і ціна таксі теж. В принципі, це нормально. Просто я б сказав трохи по-другому. Можна взяти якусь шестерку, хай вона возить там за 30 гривень, а взяти якогось там Honda Accord, хай по 80 гривень возить. Тому, в принципі, так. Залежно від машини? Так, залежно від машини. Тому що, наприклад, там якусь шестерку, вони ж не беруть таксі. А некоторі люди хочуть їздити там по 30 гривень по городу. Хай заказують шестерочку собі або там копійку і їздять собі просто подешевле. Якщо служби таксі не підуть на зустріч водіям, вони обіцяють продовжити свій страйк до 20 лютого. Тоня Борзеленко, Анна Світлична і Володимир Сурков, АТВ.